Дайте гроші ЗСУ. Одесити виступили проти будівництва дитячого майданчика в їхньому дворі на генерала Петрова. Людей обурила вартість проєкту – понад 2 мільйони гривень. На думку містян, ці гроші необхідно витратити на потреби оборони, або принаймні вирішити наявні у будинку комунальні проблеми. Чим закінчилася ця ситуація – дивіться у сюжеті. Передайте дівчину до ЗСУ, нам не нужна площадка за 2,3 грама. Раніше територію між цими будинками люди використовували для паркування. Але на другий рік повномасштабної війни депутат міськради Левон Нікогосян вирішив подарувати мешканцям дитячий майданчик за бюджетні кошти. Величезна вартість проєкту – понад 2 мільйони гривень людей обурила. В бюджеті місця нашого є багато грошей. Це ми зараз бачимо. 2,5 мільйони. 2,5 мільйони. Ми що, вже перемогли? У нас що, закінчилась війна? Людям пояснили, що нібито встановити майданчик попросив хтось із місцевих жителів. Хоча хто саме, сусіди не знають, адже ніхто з ними це питання не обговорював. В сусідніх дворах, тобто майже 100 метрів від цього будинку, в кожному є дитячий майданчик. Тобто діти нашого будинку не позбавлені можливості десь проводити час. Молоді мами нашого будинку, от власне тут вони зараз є, також не вбачають потреби в будівництві, тим більше такого вартісного майданчику. Поміж будинків зняли шар землі та почали встановлювати огорожу для будівництва дитячого майданчика. Одним із підрядників також виступає депутат міськради. І тут як виробник обладнання, тобто ми не займаємося монтажем. Монтажем займаються ФОПи, вони роблять ці роботи. Я не займаюся тротуарною там пліткою, укладкою чи там цими роботами. Я цим не займаюся. Ну, ви як виключно підрядники? Я виключно виробляю самі елементи. Скільки бюджетних коштів отримає фірма депутата, він не зізнається. Хоча офіційно тендер виграла інша людина – ФОП «Сердюк» Роман Сергійович, який існує лише 5 місяців. Але за цей короткий час ФОП встиг підзаробити на бюджетних підрядах майже 7 мільйонів гривень. Сам тендер на майданчик прописаний чітко під фірму депутата. Наприклад, дитячий комплекс має бути серії «Вау-Бау». І якраз саме такі комплекси робить фірма депутата міської ради Олексія Єремиці. До речі, такі комплекси встигли заробити погану славу. На них неодноразово травмувалися діти. В Одессе опасные детские площадки калечат детей. Производителями-подрядчиком данных детских площадок выступила компания «Вау-Бау». Судя по характеру травм, во всех трех инцидентах на Соборной площади ноги детей попадали в пространство между качелью-ковшом и резиновым покрытием площадки. Як з'ясувалося згодом, будівництво цього дитячого майданчика нібито планували ще до повномасштабного вторгнення в рамках громадського бюджету. Ми знайшли той самий проект, але ціна там вказана зовсім інша, удвічі менша. Вже під час війни побудувати майданчик попросили жителі інших будинків. Вони прийшли підтримати будівництво, але все скінчилося суперечкою з людьми, між будинками яких, власне, і йдуть роботи. А площадка вам? Мені просто цікаво. А чому вона ваша домова? Домовая территория по бордюр, как и у нас во дворе. Какая придомовая? Это что, ваша личность? Женщина, подождите. 54-го да какая разница? Ті, хто проти майданчика, додають, у дворі є більш нагальні питання, які варто було б вирішити. Тож таким розподілом бюджету здивовані. У нас дом находится, не скажу, что он в капитально аварийном состоянии, нет. Но есть очень много моментов и нюансов, куда можно потратить на этот дом, на этот, ну и на наши два дома, на которые выделены средства. У нас большие проблемы со щитовой. В том году, в первый год войны, мы очень переживали, что мы останемся без света в принципе, потому что у нас постоянно горел щиток. Мы постоянно обращались в сервисный центр за свои деньги, потому что всем нет никакого до этого дела. У нас были также проблемы в подвале с трубами, когда подвалы полностью затапливало кипятком, мы тоже вызывали аварийку. И в принципе, есть куда деть эти деньги, но не на площадку. Врешті, після розголосу цієї ситуації депутати передумали будувати дитячий майданчик. Втім, після себе вони лишили перекопану територію. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, 7 канал.